Як ветерану знайти роботу? Адаптуватися до мирного життя ветеранам допомагає служба зайнятості. Тут завжди допоможуть. Знайти роботу, отримати професію або підвищити кваліфікацію, отримати ваучер на навчання, отримати допомогу по безробіттю, отримати грант на створення власної справи. Де можна пройти безкоштовне навчання? У 8 центрах професійно-технічної освіти по всій країні навчають за 95 робітничими професіями та понад 400 освітніми програмами. Доступні очна, дистанційна та дуальна форми навчання. Тривалість до 6 місяців з організацією безкоштовного проживання, проїзду та медичного огляду. Що таке ваучер і як його отримати? Якщо ветеран не зареєстрований як безробітний, але має професійно-технічну чи вищу освіту, він може безоплатно отримати ваучер на навчання. Ваучер – це документ, який дає право безкоштовно пройти навчання у ліцензованих закладах освіти чи у роботодавця за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України. Яка допомога по безробіттю? Розмір допомоги визначається індивідуально. Максимальна сума не має перевищувати розмір мінімальної зарплати. З 1 січня 2024 року це 7100 гривень. За більш детальною інформацією звертайтеся до фахівців найближчого центру зайнятості або за телефоном контакт-центру